вітаю! Ви дивитеся інформаційну програму «Южинські новини» у студії Катерина Погребняк і сьогодні у випуску. Триріччя з дня заснування відзначив 38-й зенітно-ракетний полк. У дворі Шевченка 5 закрили сезон кінопоказів «Просто неба» дитячим святом. В Южному відзначили День фізичної культури і спорту. Святкову дату триріччя з дня заснування відзначив 38-й зенітно-ракетний полк. Військові успішно виконують бойові завдання на сході України. За три роки полк зріс у 7 разів – з 70 до більш ніж 500 військових. Захисників вшанували грамотами та урочистим концертом 13 вересня у Чорноморському. У 38-му зенітно-ракетному полку з 16 вересня святкують триріччя з дня заснування. ЗРП входить до складу оперативного командування «Південь». Основне завдання – прикриття повітряного простору. Парк бойових машин призначений взагалі для зберігання техніки, як бойової групи, так і підрозділів забезпечення. Це одні виконують завдання, скажімо так, бойові, по знищенню відповідно цілі, а решта підрозділів забезпечують, як ви можете сьогодні побачити, пальним техніка, яка заправляється, ну, перевіркою стану готовності узлів, агрегатів відповідної техніки, там, а також там, інших засобів. Також підрозділи забезпечення включають в себе тилове забезпечення. Це підрозділи, які забезпечують приготування їжі, доставка питної води там, і таке інше. Також ці підрозділи мають місце знаходження тут, разом з бойовою технікою. Бо це полк – це одна родина. Одні воюють, інші забезпечують, треті охороняють. А в сукупності це полк, який виконує завдання за призначенням. Такі полки існували в Україні і раніше, проте були розформовані. Але з початком антитерористичної операції їх створили наново. Техніка знаходилась на зберіганні та була оновлена. З тих пір 38-й зенітно-ракетний полк постійно захищає небо Донбасу від ворожих атак. За три роки наша частина здобула здобутків. Було два виходу в район виконання завдань, бойових завдань в операції об'єднаних сил, а також перше, що в антитерористичній операції. Протягом року полк виконував завдання, бойові завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил. За цей час наш колектив з 60 чоловік по списку, який рахувався на 10 вересня 2016 року, вирос до 533. Всі військовослужбовці дуже, ну, скажімо так, в общем, я пишаюсь кожним військовослужбовцем своєї частини. Своїм побратимам я би побажав витримки, терпіння. Сім'ям терпіння, щоб дружини нас чекали, а ми добре виконували свої завдання, які нам ставить вище керівництво. У Палаці культури селища міського типу Чорноморське пройшло урочисте нагородження військових. На святкову програму військові прийшли з рідними. У дворі Шевченка 5 закрили сезон кінопоказів «Просто неба» дитячим святом. Захід відбувся 15 вересня. Організатори вуличного кінотеатру влаштували для малечі вечірку із конкурсами, танцювальним майстер-класом та солодощами в день, а ввечері показали останній цього року мультфільм. Завершення кіносезону під відкритим небом у дворі будинку 5 по вулиці Шевченка провели у формі дитячого свята. Захід відбувся 15 вересня. Анонс організатори зробили у власному ОСББ та в соціальних мережах. Вечірка розгорнулася на галявині біля багатоповерхівки. Для початку малеча зробила декілька мумій. Найпершою став Кирило. Команду хвалить за швидкість. Дуже швидко, добре. Заматували швидко. Ну, все добре, все окей. Они заслужили чего-то. Да просто вот по кругу ходил. Просто в рандомно. Туда-сюда. Так попало.
Протягом свята діти грали, малювали та найбільше танцювали. Скібіді під керівництвом ведучої Ірини. Вчила ще в маї, там, для другого мероприятия, і просто літом з моїм ребенком танцювали, і нам це дуже подобається. Ну, а учили спочатку так корявенько, потім получше. Літом ми тренувалися і зараз танцювали. А основи сальси учасникам викладали запрошені професіонали та влаштували міні-змагання між дівчатами та хлопцями. Просто знала эти танцы. Больше всего мне понравились это в командах против там, где надо рисовать, и еще там, где надо было танцевать. Приходили две тети, и они нам давали всякие задания, и мы с ними танцевали. Там еще был батл против девочек и мальчиков. За участь у конкурсах усі діти отримували солодкі призи. Вечеринки мені подобалось, але це було дуже здорово. Я навіть двигав до батута і сіл сладості, і я нарисував. Класно було ще, круто. Зараз буде ще сладкий стол. Активісти ОСББ «Шевченка-5» протягом усього літа використовували прибудинкову територію для розваг дітей. Усі заходи влаштовували власними силами, залучаючи інших южниців та безплатно для відвідувачів. Так, протягом 3 місяців щосуботи організовували кінопокази. Враховуючи попит, активісти хочуть облаштувати галявину на наступний рік. Хочемо дуже сильною. Который организовывает кинотеатр, сделать газон. Для этого надо финансы, это средства надо. Хотим это благоустроить, потому что ну, дальше планируем, чтобы это все существовало. Своими силами очень тяжело и нуждаемся, конечно, если кто захочет, может нас найти и помочь в этом вопросе. Хотим и оградить, чтобы не бегали собаки, чтобы это было цивильно, потому что детки приходят, садятся. Уже в этом году детей намного больше и ну, хочется лучше. Есть куда стремиться. А поки дитячий кіносезон в Южному завершився, стартує показ для більш дорослої аудиторії. Молодіжна рада анонсувала кіновечір 21 вересня біля стели пам'яті. В Южному відзначили День фізичної культури і спорту. Масовий захід за участі представників усіх спортивних секцій міста відбувся 14 вересня у пляжно-парковій зоні. Діти позмагалися в естафеті та відродили давню южненську спортивну традицію – біг сходами. А спостерігала за цим наша знімальна група. Вихованці южненських секцій відзначили День фізичної культури та спорту змаганнями. Вперше для свята було обрано нетипову для цього локацію – пляжно-паркову зону. Спочатку спортсмени пробігли естафету. Маршрут було поділено на 4 відрізки, які представники команд клубів долали по черзі. У таких випадках усе вирішує швидкість, підтримка вболівальників та, звісно, вправна робота усіх членів збірних. Мы особо сильно не обговаривали, мы просто решили, кто будет на каком этапе бежать. Это было несложно, но самое главное, то, что Юля вырвалась вперед, поэтому получилось победить. Мне понравилось сегодня все. Как все бегали, как все соревновались, все пытались первое заработать, не отставать от других. Саме біг організатори обрали як універсальний вид змагань. Його елементи є у тренуваннях усіх спортсменів. У нас обычный бег, потом ускорение, потом челночный бег. Ну, с бегом там очень много. Другим етапом змагань до Дня фізичної культури став забіг сходами набережної. Багато років тому подібний захід був традиційним в Южному і проводився біля санаторію-профілакторію «Портовик». Мабуть, років 15 мінімум назад були забіги по сходам біля профілакторії. Потім відійшли від цієї ідеї, кажу, перейшли на стадіони, на майданчики, на проспект Миру, там естафети різні були, ну, різні формати ми проводили. Оскільки у нас вже є шикарна набережна, шикарний парк, і він ну, мало задіяний у спортивній сфері, то ми вирішили в цьому році це тако, ну, підняти ну, не рейтинг, а тако, ну, наш парк підняти на вершину якусь. Перша частина – це 6 прольотів, кожна по 11 сходинок, тобто це 66 сходинок, і це не досить таки нелегко. А потім ще одна частина. Тобто, ну, у кого кращий фізичний стан, будемо так говорити, той і переможе сьогодні.
Первый, второй, третий и последний. Сложновато. Дыхание не так, короче, дышишь, как при беге простом. Все-таки ноги еще больше работают. Методика, ну, три ступеньки. Из-за того, что у меня ноги все-таки длинноватые, это позволяло. Три ступеньки, ну и скорость. Ускорение на промежутках. Бежала первый раз. Очень трудно, так как это было без подготовки. Нам сказали это в такой момент, когда уже не было времени готовиться. Конечно, было волнение, когда мы ждали все. Был очень большой страх. Большой страх, что можно упасть, и то, что много людей на площадке, и очень так за себя переживаешь. По завершенню заходу спортсмени отримали медалі та грамоти. На цьому в мене все. До побачення.